Щороку у травні ми відзначаємо День перемоги, який назавжди залишиться для нас затьмареним гіркотою втрат і осяяний сонцем визволення. Дорогою ціною заплатив український народ за здобуту перемогу над фашистами у найстрашнішій за всю світову історію війні 1941-45 років. Події Великої Вітчизняної війни не перестають вражати силою народного духу, величчю подвигів мільйонів, що піднялися на захист батьківщини. У довічному боргу наше покоління перед ветеранами, яким пощастило пройти через горнило битв і дожити до світлого дня перемоги. Все менше їх залишається. Дають про себе знати і опалена війною молодість, сирі окопи і бліндажі, голод і холод, хвороби і рани. Їхні груди вкриті медалями, на скронях сивина, але вони добре пам'ятають ті страшні часи, хоч часто їм і не хочеться про них згадувати. Неможливо позбутися нав'язливої, жахливої думки про те, що колись настане той день і піде життя останній з цих літніх людей з орденами. Піде у вічність, забравши з собою живі спогади, залишивши після себе пам'ять. Тому, аби історичні свідчення не відійшли у вічність разом із очевидцями тих буремних літ, директор обласного педагогічного ліцею, кандидат педагогічних наук, доцент відмінник освіти України Людмила Корінна ініціювала створення книги пам'яті, в яку увійшли спогади рідних ліцеїстів. Кожен учень, який долучився до спільної праці, зі щирою любов'ю і гордістю розповів про своїх дідів і прадідів, бабусь і прабабусь, котрі боронили землю від чорної навали, працювали в тилу, пройшли через табори смерті, але не втратили своєї гідності, сили духу і людяності. Сьогодні ми зібралися для того, щоб вшанувати пам'ять тих людей, які віддали своє життя за наше життя. Кожного року ми проводимо якісь заходи пам'яті тих людей, які воювали під час Великої Вітчизняної війни. І коли ми з педагогічним колективом в черговий раз обговорювали план нашої роботи, у нас зародилася ідея провести такий проект, де наші ліцеїсти, які приїхали з усієї Житомирської області, це кращі діти нашої області, створити книгу спогадів про своїх дідів, прадідів, бабусь, які воювали під час Великої Вітчизняної війни, які були вигнані до Німеччини на примусові роботи, які партизанили, які, можливо, десь маленькими були і пам'ятають цю війну. І результатом такого проєкту, який ми оголосили, а очолили цей проєкт вчителі історії та правознавства нашого ліцею, разом із вчителями інформатики, народилася ось така збірочка «Пам'ятаємо вічно». До цієї збірочки увійшло більше 80 нарисів, але подало матеріалів 500 дітей. Звичайно, ми могли б надрукувати книжку більшу. Ми працюємо над цією книжкою. І я так думаю, що ми опрацюємо матеріал, тому що видати взагалі отаку книгу не так-то просто. Це продукт нашого навчального закладу. Вся робота відбувалася у нас в ліцеї разом з вчителями, дітьми, вчителями історії, правознавства, інформатики, вчителі української мови вичитували це все, формували цю книжку. Яку шану ми можемо віддати загиблим нашим рідним? Це тільки пам'ятати про них вічно. Тому я хочу сьогодні подякувати всім дітям, всьому педагогічному колективу, які долучилися до такої книги пам'яті. І я так думаю, що найкращий подарунок нашим прадідам – це гарне наше навчання і гарна наша праця, високі здобутки у навчально-виховному процесі, а про це якраз і свідчить результат нашої роботи. Видання «Пам'ятаємо вічно» схвально оцінили науковці Житомирського державного університету імені Івана Франка. Сьогодні це надзвичайно важливо, надзвичайно актуально. Якраз сьогодні потрібно вивчати історію війни, як ми кажемо, від звичайних людей, від учасників,
Великої Вітчизняної війни. Тому що було написано багато спогадів, мемуарів на дуже високому рівні. Їх писали маршали, адмірали, генерали, ну, ще можна сказати, полковники. А ось бачення війни її рядовими учасниками – це сьогодні, ну, в історичній науці завдання номер один. І якраз оцей науковий проєкт або ця наукова ідея спрямовані на це. Ліцеїсти зібрали надзвичайно цікавий матеріал. Це, по суті, тут викладається історія України, історія рідного краю Житомирщини, історія району, історія села, історія родин. Тут багато ліцеїсти пишуть про своїх бабусь, про своїх дідів, про своїх прадідів, про своїх прабабусь. І навіть пишуть про двоюрідних прадідів, двоюрідних прабабусь. Матеріал дуже цікавий. І ми, навіть представники історичного факультету Житомирського державного університету, даємо цьому виданню навіть високу оцінку. Це дуже цінне для сьогоднішньої історичної науки. Книга розкриває історичну правду про переможні і трагічні дні воєнного лихоліття. Змальовує образи рядових солдатів. Фотографії, документи, фронтові листи, нагороди розповідають про героїчну боротьбу, ратну звитягу бійців і командирів, партизанів і підпільників. Деякі результати пошукової роботи, які увійшли в книгу, ліцеїсти представили гостям презентації. Доброго дня всім присутнім. Я ліцеїстка 3-го курсу Рущенко Наталія. Ми з радістю підхопили ідею Людмили Віталіївни щодо створення книги пам'яті. Я також взяла в ній участь. Я хочу розповісти про свого прадіда Добровольського Луку Івановича. Він народився 18 січня 1906 року в селі Стара Буда на Черняхівщині. Був 8-ї дитиною в сім'ї. Взагалі їх було 16-ро, 10 хлопчиків і 6 дівчаток. З 1941 року він перебував в Ленінграді, де був тяжко поранений. Потім його доправили до госпіталю, після чого він повернувся до домівки. Коли він повністю вилікувався, він повернувся знову на фронт. Його дружина Феодосія і її дочка, тобто моя рідна бабуся, вони допомагали партизанам. Вони забезпечували їх харчами та медикаментами. З 1945 року, по закінченню війни, мій дідусь повернувся додому. Було відомо, що він був двічі тяжко поранений. Мій дідусь був знаним косарем, він гарно співав. На Різдво вся родина збиралася в його хатині. На всі дні народження дідусь співав пісню «Многі літа». Він для мене завжди залишиться відважною і мужньою людиною. Я його дуже люблю. Дякую. В якості колег ліцею з 3-го курсу хочу розказати про свою прабабусю Кравченко Ганну Аврамівну, яка народилася в 1922 році в селі Ставище Коростенського району Житомирської області. До війни працювала в місцевому колгоспі. В 1944 році село Ставище було звільнено від фашистських загарбників. І Коростенський військомат направив прабабусю на фронт, тому що молода енергійна дівчина не могла байдуже спостерігати за подіями того часу. Вона сама вирішила свою подальшу долю, добровільно пішла на фронт. В місті Житомирі пройшла медичну комісію і згодом розпочала навчання у місті Бердичеві на курсах зенітників-прожектористів. В 1944 році, в липні місяці, успішно розпочала службу у військовій частині в місті Рівному, в частині зенітників-прожектористів. Моя прабабуся брала участь у визволенні Польщі. В день і вночі молода зенітчиця пильно спостерігала за ворожими літаками і виконувала бойові операції. Світлий день перемоги зустріла в Німеччині. Була нагороджена двома медалями за відвагу та медаллю за перемогу над Німеччиною. Розповіді ліцеїстів переплітались із музичними виступами та декламаціями авторських віршів учнів.
Разом із ними учасники презентації немов пройшли тернистими шляхами війни. Хочу розповісти вам коротку історію, яка також увійшла в книгу під назвою «Пам'ятаємо вічно». Це історія про мою двоюрідну прабабусю Войтенко Софію Федорівну. Софія Федорівна народилася на Київщині. У 13-річному віці її застала війна, і вона мусила піти в ряди підпільців, які організували українські патріоти в їхньому селищі. Родина Софії Федорівни також була у підпіллі. Брати були на передовій. Українські месники доставляли їжу партизанам, руйнували німецьку техніку, нападали на німецькі склади. Софійчиного батька Лютіна люди-фашисти розстріляли. І щоб помститися, Софія Федорівна пішла в партизани. Вона воювала у партизанській дивізії імені Щорса, котрим керував Сергій Маліков. Софія Федорівна відважно кидалась під кулеметний град, швидко бинтувала поранених. В одному з боїв її також було поранено, але втомовуючи біль, вона рятувала інших, тому що знала, що саме на цьому маленькому клаптику землі вирішується доля її країни. Софія Федорівна лише в одному бою врятувала близько 10 партизан, а таких справ на її рахунку немало. Вона отримала знак «Відмінник санітарної служби». Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. Про мого дідуся також війшла до книги «Пам'ятаємо вічно». Зараз я хочу представити вашій увазі цю розповідь. Дідуся звати Рожук Іван Карпович. Народився він 5 липня 1924 року. Все життя він провів в селі Очеретінка Червоноармійського району. Його життя було сповнене болем та стражданням, так як він пережив роки Голодомору, Великої вітчизняної війни та післявоєнної відбудови. Так як в сім'ї їх було 9 дітей, дитинство його було нелегке. Він закінчив тільки 5 класів, так як входити в школу майже не було змоги. Коли йому було 17, війна настигла його. І його разом з іншими юнаками села відправили в підготовчий табір в Пулинах. Нині це районний центр Червоноармійськ. Саме там одного разу він ледь не загинув. Повертаючись з боїв, вони з другом ненароком випустили зброю з рук. Це побачив лейтенант. І реакція лейтенанта була несподіваною. Він почав кричати і стверджувати, що бійці навмисно випустили зброю з рук. Але це було насправді від занепаду сил, і вони дуже перелякалися. Далі він наказав рядовому солдату розстріляти їх. Але це побачив командир роти. Він підійшов до бійців, уважно їх вислухав і сказав, що вони вільні. А з лейтенантом, як він сказав, у них мав бути серйозна розмова. Після цієї розмови лейтенанта того більше ніхто не бачив.
Через 2 тижні, що вони провели в підготовчому таборі, їх відправили на фронт. Отам і розпочалося справжнє пекло. На його очах гинули тисячі людей. І одного разу, лежачи в окопі біля гармати, його серце щось стиснуло. І з'явилося велике бажання вилізти з того окопу і просто десь втікти. І він якби вийшов з того окопу, і недалечко росла дика груша. Він присів біля неї, щосили стис міцно зброю в руках і заплющив очі. І, як згадує дідусь, такою силою, що аж покапали сльози. І через декілька хвилин в той окоп влучила бомба. Гармату було знищено. Коли він розплющив очі, на нього сипалась просто земля, ніби як з неба. Він дякував Богу, що його ангел-охоронець врятував тоді. І він просто плакав від щастя, згадує дідусь. Книга «Пам'ятаємо вічно» – це данина пам'яті тим, хто загинув на фронтах Великої Вітчизняної за свободу і незалежність батьківщини, віддав своє життя за нашу багатостраждальну землю. Видання містить у собі і імена тих героїв, яким вдалося пережити шалені атаки, тяжкі поранення, втрату бойових побратимів і відчути радість перемоги. Хочу розповісти вам про жінку, доля якої була дуже тяжкою. Це Ласюк Марія Ігнатівна. Марія Ігнатівна народилася далекого 1918 року у містечку Лумня Малинського району. Через деякий час їхня сім'я переїхала до Білорусі, де діти навчались у місцевій школі. Згодом, коли Марія Ігнатівна виросла, вона вийшла заміж. Та через деякий час розпочалася страшна війна. Чоловік став підпільником, а вона стала зв'язковою. Та через деякий час її чоловік трагічно загинув у бою з фашистами, а вона була видана німецькій владі як головна учасниця партизанського руху. Через це її забрали до міліцейського відділку. Там її катували, били, та вона не видала потрібної інформації. Через це її відправили до в'язниці. У в'язниці їх забрали до товарних потягів та відвезли в невідомому напрямку. Вони приїхали до концтабору Освенцем, що у Польщі. Там її закували в кайдани та жорстоко били. Та на лівій руці її витаврували порядковий номер 79968. Через деякий час їх знову перевезли в невідомому напрямку. Їх і ще 8 тисяч жінок перевезли у концтабір Берген-Бельзен, що знаходився у Німеччині. На той час закінчився 1944 рік. Це було надзвичайне пекло, тому що було багато дуже хвороб, і вони... Багато хто з них помирав. Це все закінчилося у квітні 1945 року, коли англійські війська визволили цей концтабір. Далі був тяжкий путь на батьківщину. Від слова цього жахливого сонце ховається з неба, не шепоче з вітром нива, не перемовляються дерева. Все завмирає, затихає, все тихо молиться собі. І радість із душі ховає, все оповито у журбі. Скільки гарячої крові пролито на мирних стежинах. Це все війна, жахливе слово. Це і зло, і домовини, в яких стільки смерті, недокоханих чистих сердець, які вбиті. Навічно вже мертві, їх долі – мертвий вінець. Затамувавши подих, всі присутні слухали розповіді ветеранів та дітей війни, які стали очевидцями тих часів, коли наші воїни мужньо і самовіддано захищали рідну землю від поневолювачів. Я являюсь
ровесником великой Сталинградской битвы, Великой Отечественной войны. Но так получилось, что свою судьбу связал с вооруженными силами. И сейчас, работая над раскрытием родословной своего рода, я дитё войны, и мне стало известно, что моя родня потеряла в Великой Отечественной войне 18 человек. То есть затронула она и меня. Знаю я послевоенные трудные годы, поэтому свою жизнь я посвятил вооруженным силам, где я прослужил 26 календарных лет. И сегодня мне хочется выразить сердечную благодарность коллективу, который работал над этой книгой, и ей окраску дали окрас крови. Это память, это святое дело, которое вы делаете. Я передам один экземпляр книги в городской совет ветеранов как реликвию. И я считаю, что этот Белицер, который вы сотворили, надолго будет в памяти тех поколений, которые даже после вас будут. І Володимир Ульянченко, і наступний промовець Дмитро Бабій були дітьми в роки Великої Вітчизняної війни. Проте героїзм наших бійців спонукав їх до вибору саме військової професії у житті. Війну я зустрів, будучи, мені було тоді 6 років і 6 днів. І весь цей період постійно дивився смерті в очі. І не тільки я, а дві моїх менші сестрички. Тому що батько з першого дня був мобілізований в ряди радянської армії. Мати була активним учасником партизанського руху. Виходячи з цього, я посвятив своє життя в військовій службі. Прийшлось участвувати в холодній війні постійно. Це і Карибський кризис, і так далі. А служив в військах протиповітряної оборони. Це перше, це безпека повітря. От. Служив 5,5 років на острові Нова Земля. Там постійно, кожен день, кожен ніч, прийшлось мати справу з ворогом. Кажуть, той, хто пам'ятає, завжди сильніший, бо озброєний досвідом минулого. Адже пам'ять і знання дають змогу зберегти зв'язок поколінь, знайти своє коріння та гідне місце у житті. Книга «Пам'ятаємо вічно» спонукає учнів стати чистими душею, сильними духом, відповідальними у вчинках та допоможе зберегти історичну пам'ять нашого народу.